Одеса готується прийняти на відпочинок дітей з Харкова. Про це нас попросив мій колега, міський голова Харкова Ігор Терехов, коли ми запропонували свою допомогу. Ви пам'ятаєте його звернення, коли ми приймали рішення допомоги військовим і видали 36 мільйонів в цій сесійній залі. Ви звернулися про допомогу і дітям, і тим, хто потребує на те, щоб знайшли прихисток у нас в Одесі. В серпні буде організовано 3 зміни по 10 днів. Наразі мова йде про 300 дітей, по 100 кожна зміна, а також 30 дорослих, що їх супроводжують. Розглядаються різні варіанти розміщення. Не буду називати заклади з метою безпеки наших маленьких гостей. Скажу лише, ми співпрацюємо з різними закладами розміщення та відпочинку. Окрема подяка бізнесу, який долучився до безкорисно, готовий надавати культурно-розважальні послуги, а також організувати пляжний відпочинок. В бюджеті міста ми передбачаємо кошти саме на розміщення та харчування дітей. Всього за цим напрямком заплановано виділено 3,7 мільйона гривень. Це входить десь по 11 тисяч на кожного. Відповідні зміни сьогодні вносяться у бюджет та міську освітню програму.